Доброго ранку, шановні телеглядачі. 8:30 на годиннику, тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Протягом прямого ефіру на ваших екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звернутися до редакції телеканалу, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. З 1 січня 2019 року в українських центрах зайнятості почали працювати кар'єрні радники. Що це за спеціалісти, дізнавались наші кореспонденти. Будь ласка, як ви відвідали роботодавця, який результат вашої співбесіди? На даний момент я пообщався з роботодателями. Є кілька варіантів устройства. Я зараз розглядаю один із них більш детально. Антон Ігнатенко 2 місяці перебував на обліку у Миколаївському міському центрі зайнятості. Цього разу у нього завершальний візит до кар'єрного радника. Антон Ігнатенко обрав для себе бажану вакансію. Мені дуже допомогли. Я буквально під кінець 2018 року прийшов оформлятися. Дуже все доступно пояснили і надалі допомагали, консультували з питань працевлаштування. Наразі ось у найближчому майбутньому питання працевлаштування буде вирішено. Протягом січня кар'єрний радник Лариса Ткачова слідкувала за ходом працевлаштування Антона Ігнатенка. Окрім нього, до неї кожного дня звертається до 30 людей. Основне завдання кар'єрного радника – це якісне дослідження особливих потреб індивідуальності кожного нашого клієнта. Ми вивчаємо його ситуацію, ми аналізуємо його уявлення про себе, його можливості, його якісь думки і плани. І на підставі цього планується робота кар'єрного радника по працевлаштуванню особи, по залученню до якихось профінформаційних, проконсультаційних інших заходів. Усього в Миколаївському міському центрі зайнятості з 1 січня працює 7 кар'єрних радників. За кожним із них закріплені безробітні. За результатами зустрічей затверджують індивідуальний план працевлаштування, якого має дотримуватись клієнт. Сьогодні філії розпочинали працювати в цьому році з таким, з єдиною метою, з єдиною ціллю, щоб збільшити і зробити акцент саме на соціальних наших послугах, для того, щоб покращити співпрацю з нашими роботодавцями і покращити співпрацю з нашим клієнтом, тобто з шукачами роботи. З цією метою ми дійсно ввели таку категорію, як кар'єрні радники. Єдина мета і ціль кар'єрних радників – це індивідуальний підхід до кожного шукача роботи, який звертається за допомогою до наших фахівців. З початку 2019 року в місті Миколаєві за допомогою кар'єрних радників працевлаштувалось 488 осіб. Нагадаємо, щодня 113 людей в області отримує статус безробітного. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора ввечері миколаївці пройшли ходою в пам'ять про студентів, які загинули під Крутами. Збираємось, ну, вже в п'ятий раз саме в смолоскіпному форматі, до того були просто звичайні марші. В 15-му році ми вирішили, що треба це якось, ну, зробити більш правильно, і вибрали смолоскіпний формат, хоч він, ну, трошки важчий, але краще реально. Артем Фурман у подібному заході участь бере втретє. Ви знаєте, вони робили те ж саме, можна сказати, що роблять наші хлопці там зараз на війні. Вони стримують цю наволоч. Сьогодні на площі зібрались представники різних громадських організацій – «Сокіл», «Свобода», «Правий сектор» та інші. О 19-й вирушають з площі Соборної до пам'ятника Небесній Сотні. Подібні акції організатори проводять 5-й рік поспіль. Вшановують пам'ять студентів, загиблих під Крутами. Подібна акція до Миколаївського відбулась по всій Україні. Колона рушила вулицею Соборною. Учасники акції пройшли проспектом Центральним. Ходу закінчили біля пам'ятника Небесній Сотні. Не вмирають! Слава Україні! Героям слава! Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому ми завершуємо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. Продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до 13:30, а слово передаю в студію «Нового дня».